Однією з візитівок нашого міста є Смілянський краєзнавчий музей. В ньому розміщене найбільше зібрання предметів і матеріалів з історичного розвитку, культури, економіки, видатних постатей міста і Смілянщини. Це пам'ятка архітектури місцевого значення, адже будинок, в якому знаходиться краєзнавчий музей, зведений ще у 1909 році. Нещодавно тут були замінені вхідні двері. З одного боку, поставили сучасність, що дають можливість відвідувачам з обмеженими фізичними можливостями ознайомитися з експонатами музею. Для цього з часом обіцяють зробити пандус. А з іншого боку, довелось демонтувати старовинні різьблені двері, що були частиною історичної споруди музею. Міський голова Сміли пообіцяв, що ці дві створки будуть відреставровані і залишаться в музеї. Двері ми залишаємо як експонат, я їх нікому нікуди не вкладу. Двері кінця 19-го, початку 20-го століття. Як побудована була будівля, і вже в 1910 році тут був філіал Санкт-Петербурзького щадкового банку. Є печатка, що вже функціонував банк. І ці двері з самого початку. Ну все, давайте їх відреставруємо, як експонат залишимо. Давайте. Домовитися. На цей час в музеї налічується більше 8 тисяч предметів основного фонду, що знаходяться під охороною держави. Тож Сергій Ананко зазначив, що розуміє, що завданням міської влади є створення необхідних умов для збереження культурної та історичної спадщини нашого міста. Наразі музей потребував облаштування згідно з сучасними викликами. Для цього за його ініціативи депутатами були виділені кошти з міського бюджету для заміни в краєзнавчому музеї віконних та дверних блоків на загальну суму майже 80 тисяч гривень. В приміщенні однозначно стало затишніше, ніж твердять працівники. Але ж не полишають мрію про розширення експозицій та виставкових площ. Ця будівля, вона обалденна. В центрі міста логістика. Всі, хто не приїжджає, всі приходять до нас в цей музей, навіть і не думаючи, що вони хотіли б його відвідати, тому що воно місцезнаходження дуже гарне. Експонати від найдавніших часів до сьогодення. Взагалі-то ми в цьому році малися святкувати 55-річчя, але, на жаль, знову ж таки, музей у нас набагато старіший, тому що ми знайшли відомості, що він ще в 22-му році вже існував, і експонати, ті, що у нас в експозиції найдавніші часи, більш всього 6-го музею, ось, завдячуючи Бобринському, який вів археологічні розкопки. Кожен історичний період відображено в нашому музеї. Тож наразі музейні працівники відповідально доглядають за кожним експонатом. Та твердять, багато чого зберігається у фондах, які немає де виставити. І так мріють, щоб колись всі ці історичні скарби змогли продемонструвати смілянам та гостям міста.